усім! Сьогодні 17 червня і всі учасники фестивалю будують країну мрій! Наше мальовниче місто Мрій, ми вирушили у подорож до легендарної фортеці Євпаторіон та святого місця Текія Дервіші. Незважаючи на спеку, було цікаво та весело. Ми дізналися багато нового про історичні місця та події Кримської землі. Увечері, переглянувши роботи студії, ми співали пісень та грали в ігри біля вогнища. Це було справжнє багаття дружби. Сонце, його кожен бачить у своє віконце. У кожного серце єдине вразливе, до зради хвороби, до труднощів зливи. До мрії йдемо ми своїми шляхами, там в нас добра справа, іди разом з нами! Вперед, вперед, а ти і я!